До нового сезону готові. Напередодні старту національного чемпіонату з футболу на стадіоні «Дніпро-Арена» офіційно представили 6 новачків спортивного клубу «Дніпро-1». Під облиски вболівальників футболісти вийшли на поле у новій синьо-блакитній формі. Гравці провели відкрите тренування та роздали автографи. Деталі у наступному сюжеті. 6 новачків, 6 футбольних надій. Кожен спортсмен під овації глядачів вийшов на стадіон і продемонстрував власну техніку жонглювання м'ячем. Один з новачків, Валерій Лучкевич, виступатиме за СК «Дніпро-1» під номером 24. Він раніше грав за футбольний клуб «Дніпро», тому радів більше за всіх. Каже, наче повернувся додому. Вернувся в рідний дім, в рідну сім'ю, на рідний стадіон. На орендних умовах строком на 1 рік у дніпровську команду перейшов 22-річний нападник Назарій Русін. Він одягне футболку з номером 31. Для форварда це шанс повернутися у великий футбол. Хочу повернутися, почати грати. Я вже багато часу повністю не граю. Почати все з нуля, повернутися на хороший рівень і допомогти команді здобути те місце, яке вона хоче. Ще один новачок команди – Микита Кравченко. За короткий термін вже встиг адаптуватися в колективі, каже захисник. Одну неділю вже вполне хотів, щоб адаптуватися. Некоторих ребят вже знав. Найдосвідченіший серед новачків – 33-річний голкіпер Євген Паст. Він обрав 44-й номер. Воротар розповідає, не боїться конкуренції і радий принести користь команді. Конкуренція – це поки во благо команди, і вона тільки принесе користь. Я ж говорю, я буду робити це все залежить, а тренерський штаб буде рішати. Головний тренер Ігор Йовічевич задоволений новачками. Наставник переконаний, вони принесуть користь команді. Втім, для адаптації потрібен певний час. Треба всім дати трошки і паузу, скажімо так, і терпіння, і період на адаптацію, зрозуміти мій футбольний словник, вимоги. Це зовсім інші клуби, де вони працювали, зовсім інші методи. Завдання команди на наступний сезон – потрапити до Єврокубків. На цьому наголосив президент СК «Дніпро-1» Юрій Береза. Він зізнався, почути на стадіоні гімн Ліги чемпіонів – його мрія. Завдання на цей сезон для команди – це саме основне. Команда грає в європейських кубках. Це навіть не обговорюється. Любий інший результат буде не успіх. Після презентації футболісти провели відкрите тренування, а потім роздавали автографи і робили селфі з болівальниками. Свій стартовий матч у чемпіонаті України СК «Дніпро-1» зіграє 26 липня у Полтаві із місцевою Ворсклою. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».